Сьогодні ми з вами зануримось у чарівний світ мистецтва. Мистецтво – це буде Всім привіт! Зараз ми з вами здійснимо подорож у чарівний світ мистецтва. Малювати, співати, танцювати і стати справжнім артистом на сцені може кожен. І допоможе нам у цьому переконатися дитячий мистецький центр «Фора». Show must go on! Я вже дуже давно мрію стати справжнім режисером. А до чого вартий той режисер, якщо поряд немає хороших акторів? Це не обов'язково мають бути дорослі. Згадайте лише акторів із фільму «Гаррі Поттер», «Червона шапочка» або ж «Павутиння Шарлотти». За цими дверима нам відкриються таємниці акторської майстерності. Директором мистецького центру є заслужений артист України Володимир Кудовба, художнім керівником Уляна Пастернак. Проте це не весь зірковий склад викладачів. Тут є 4 студії, такі як студія живопису, вокалу, акторської майстерності та хореографії. 4 різні напрями, які дозволяють розвивати ваш багатогранний талант. Сценічна мова, сценічний рух, акторська майстерність – ось які науки вивчають ті, хто мріє зніматись в кіно. На перший погляд, це щось дуже складне і незрозуміле. Проте під вдалим керівництвом навчання перетворюється на цікаву гру, зовсім як у цій студії. Мольберти, пензлі та фарби – це зброя кожного порядного художника. Ну і ще потрібно краплю таланту, наполегливості та хорошого вчителя. Ось всі інгредієнти, які потрібні для виготовлення витворів мистецтва, крутіших за Мону Лізу. Відома співачка Мадонна і досі гризе лікті, оскільки не навчилася співу у цій співочій студії. А от Соломія Крушельницька, певно, раділа би, знаючи, що в її рідному місті є така школа для юних талантів. Пропоную підглянути і за ними. Що український народ дуже співочий. Це точно, особливо на весіллях. Але заспівати так, щоб аж за душу брало, вміють одиниці. Для цього треба навчитись правильно дихати, поставити голос, вичистити вухо і навчитись відчувати все, про що співаєш. Передати всі відтінки відчуттів завдяки лише співу. Це непросте завдання, але ж яке цікаве. Годі сидіти та мріяти перед монітором комп'ютера чи телевізора. Досить насолоджуватися досягненнями інших. Саме ти можеш стати талановитим художником, надзвичайним співаком та відомою актрисою. Мрійте, навчайтесь, діти. Тоді успіх вам гарантований. Все у ваших руках. І це говорю вам я, Юлія Маївка. До скорих зустрічей!